Кількість обстрілів на Донбасі зросла майже вдвічі. Найгарячіше на Донецькому напрямі. Надзвичайна ситуація у США. Трамп повідомив про небезпеку шпигунства. І День вишиванки відзначають сьогодні в Україні та світі. Про найяскравіші епізоди розкажуть мої колеги. Актуальні та важливі події четверга оглянемо в новинах. Ви дивитеся Інтер. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. 20 травня, 10 ранку, Верховна Рада призначила дату інавгурації Володимира Зеленського. За це рішення проголосували 315 нардепів. Напередодні профільний комітет підтримав усі 7 зареєстрованих постанов щодо дня церемонії. Згідно з регламентом, Рада розглядала їх по черзі за порядком реєстрації. Найбільше противників було в інавгурації 19 травня у День пам'яті жертв політичних репресій. Чудова дата, 20 травня, це всесвітній день бджіл, і тому я думаю, що наш новий президент має як бджілка працювати на Україну. Тому хай працює, отримує вже цю булаву, про яку так давно він на неї вже чекав довго. Сьогодні вся міжнародна спільнота очікує нового лідера для того, щоб почати говорити і про Росію, і про санкції, і про війну, і про інші питання. Міжнародний валютний фонд, треба сьогодні переговірника. Тому це позитивний крок, якомога швидше надати мандат новій команді, аби вона могла реалізувати свої повноваження. Музикант Святослав Вакарчук заявив про створення політичної партії «Голос» і зазначив, що поведе свою команду на парламентські вибори восени. Серед головних пріоритетів нової політсили Вакарчук назвав європейський курс України, підзвітність влади громадянам і вільну економіку без олігархів. Співак запевнив, що його партію фінансуватимуть прозорий бізнес і прості українці. Зараз партія «Голос» у процесі реєстрації. Повний текст закону про забезпечення функціонування української мови як державної опублікували на сайті офіційного видання Верховної Ради газети «Голос України». Сьогодні ж документ оприлюднили у друкованій версії. Закон, за винятком окремих його положень, набуде чинності за 2 місяці після публікації. Нагадаю, напередодні документ підписав Петро Порошенко. Ірина Геращенко пішла з посад представника України в гуманітарній підгрупі у Мінську та уповноваженої президента України з мирного врегулювання ситуації на Донбасі. Про це вона заявила на засіданні неформальної депутатської групи «Мінська платформа». Також Ірина Геращенко відзвітувала за весь час своєї діяльності на посаді, а це майже за 5 років. Зокрема, згадала про 150 заручників, яких удалося витягти з полону проросійських бойовиків. Проте й досі на території РФ та ОРДЛО утримуються політв'язні Кремля та українські полонені. Болить, що нам не вдалося розблокувати питання звільнення наших політв'язнів в Кремлі, які утримуються в Російській Федерації. Представники незаконних збройних формувань ОРДЛО підтверджують нам утримання лише 27 громадян України в своїх тюрмах. Ми маємо підтверджену інформацію про утримуваних в ОРДЛО 81 особу. Ми будемо боротися за кожну метр нашої землі, за кожного українця, які б посади ми не займали. Кількість ворожих обстрілів на сході країни зросла майже вдвічі. За минулу добу 24 вогневих удари. Переважна більшість із них на Донецькому напрямі. Оборонців Авдіївки російські найманці атакували 5 разів. Окупанти застосували весь спектр стрілецької зброї та важкі міномети. Від початку цієї доби провокації противника зафіксовані поблизу Новотроїцького, Богданівки, Павлополя і Водяного. Втрат серед наших захисників немає. Репортажі з прифронтового Зайцевого від Руслана Смещука. Передові позиції під тимчасово окупованою Горлівкою контрольована українськими військовими частина селища Зайцеве. На його околицях майже не залишилося цілих будинків, усі потрощені постійними ворожими прильотами. Позиції української армії тут оточені укріпленнями бойовиків одразу з декількох боків. Вони починаються ось на тому териконі і далі, отак обгортаючи, йдуть сплошним фронтом. Тож чекати на обстріл тут можна одразу з декількох напрямків. На провокації російських найманців зі стрілецькою зброєю українські солдати вже майже не зважають. Значно небезпечніше за них реактивні гранати та міни. А ось ними вже кілька днів ворог не атакує, розповідає Олексій. І додає, що це нервує.
Дуже страшно, тому що треба прислушуватися в кожному шороху. Олексій перші місяці на війні. Сам хлопець із Северодонецька у Зайцеве потрапив на початку лютого. Каже, спершу було дуже неспокійно та лячно. Але тиждень за тижнем на передовій, і він призвичаєвся. Коли перша міна розірвалася, було дуже страшно. Ховався від осколків, від того, щоб ніде не лазив такого, щоб не попасться де-небудь на розтяжки. Поки на цій ділянці фронту відносна тиша, хлопці посилюють укріплення. Усе вкрай обережно. Проводимо окопні роботи, строїмо бліндажі, укріпляємо позиції. Цю ніч було тихо, навіть занадто тихо. А це погано, коли от, ну... Коли тихо? Угу. Да. А чому? Непривично. Коли привикаєш до постійних обстрілів, а тоді така внезапна тишина, то дуже так насторожується. Така ситуація може бути пов'язана із ротацією бойовиків чи їхньою підготовкою власних позицій, адже ночами із того боку чутно працює військова техніка. У них і чи була, може, ротація, або, може, щось рили вони там. Ну, гуркотіло дуже сильно. Тож наші вояки в очікуванні. Тим більше, нещодавно вони знищили опорник окупантів та склад із боєкомплектом. Руслан Смещук, Вадим Ревун та Іван Шеремет. Новини телеканал «Інтер». Постійний тиск у відповідь на агресію. Так, президент Грузії Саломе Зурабішвілі окреслила лінію поведінки з Росією на міжнародній арені. Під час переговорів у Ризі з прем'єр-міністром Латвії Кріщянісом Карнішем Зурабішвілі наголосила, що на Росію потрібно постійно тиснути під час двосторонніх та багатосторонніх переговорів у міжнародних організаціях. Лідери Грузії та Латвії погодилися, що Кремлеві треба нагадувати про необхідність виконувати свої зобов'язання. За словами Зурабішвілі, саме через агресивну політику Москви Грузія дедалі більше зміцнює свої євроатлантичні прагнення. Американський конгрес ухвалив надати 250 мільйонів доларів допомоги українському війську. Така сума передбачена у бюджеті Пентагону на 2020 рік. Про це повідомляє Facebook-сторінка посольства України в США. 50 мільйонів спрямують на придбання летальної зброї, решта грошей підуть на програми з підготовки українських вояків, військову техніку та спорядження, логістичне забезпечення, розвідувальну підтримку Збройних сил України. Тепер комітети з питань асигнувань, Палата представників і Сенат мають затвердити законопроект, після чого він надійде на підпис президентові. Загалом від початку бойових дій на Донбасі у 2014 році на зміцнення обороноздатності України США виділили 1 мільярд 300 мільйонів доларів. Держдепартамент Сполучених Штатів підготував другий пакет антиросійських санкцій через отруєння Скрипалів. Документи передали на розгляд державному секретареві Майку Помпео та президенту Трампу. Про це заявила заступниця голови Держдепу Андреа Томпсон. За її словами, нові обмеження – це частина розширеної стратегії щодо протидії агресивним діям Москви. Нагадаю, перший пакет санкцій через хімічну атаку проти екс-офіцера ГРУ у Великій Британії Вашингтон запровадив торік, у серпні. Під забороною опинився експорт технологій, які використовують у військових цілях. Як передбачають, другий етап, зокрема, може повністю зупинити американсько-російську торгівлю, знизити рівень дипломатичних відносин та заборонити авіаперевезення державними компаніями. Надзвичайна ситуація національного масштабу. Так, Дональд Трамп назвав не природне лихо і не чергову стрілянину, а загрозу шпигунства. За якими американськими таємницями полюють іноземні розвідники, Дмитро Анопченко знає відповіді. Сполучені Штати повністю змінюють правила на IT-ринку. Більше уваги, більше контролю. Великі закордонні компанії у чорних списках, коли їм заборонено продавати американські технології і у них не можна купувати техніку. І причина навіть не в низькій якісті чи конкуренції, а у шпигунстві. Дональд Трамп заявив про загрозу такого масштабу, що вона вже стала надзвичайною ситуацією. У листі, який Дональд Трамп направив конгресменам, йдеться, іноземні держави все частіше атакують США у кіберпросторі, тобто здійснюють економічний і промисловий шпіонаж. По суті, полюють не за політичними чи військовими таємницями, а за технологіями, на розробку яких Америка витратила мільйони, а її противники отримують їх зараз незаконно, але безкоштовно.
Міністерство торгівлі Трамп доручив заборонити будь-які угоди, які створюють ризики для національної безпеки чи для безпеки самих американців. Там відповіли, протягом 5 найближчих місяців обіцяють розробити нові правила гри для всієї телекомунікаційної сфери. В указі Трампа не названі конкретні країни або компанії, але всі розуміють, це спроба стримати у першу чергу Китай. І повністю заборонити американським компаніям використовувати будь-яке телекомунікаційне обладнання двох провідних виробників у Піднебесної, прилади яких начебто непомітно зливали всі дані китайській розвідці. Газета Financial Times сьогодні пише, співробітники президентської адміністрації кілька місяців буквально на колінах вмовляли Трампа підписати цей указ. Але він не хотів ускладнювати і без того непрості стосунки з Китаєм до того, як не домовиться про припинення торгівельної війни. Але зараз втрутилася розвідка, сказали президенту, іноземні держави в американських мережах наче у себе вдома. І зволікати більше не можна. Тому й оголошено про надзвичайні заходи, через які у будь-якій великій фірмі тепер будуть придивлятися до свого обладнання, чи є там напис «Made in China» і чи не шпигують часом за ними власні ж пристрої. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Ультиматум для британського прем'єра. Соратники по партії вимагають від Терези Мей точної дати її відставки. Інакше погрожують знайти спосіб позбутися її. Коли посада прем'єра Британії стане вакантною, з Лондона розкаже Світлана Чернецька. Тереза Мей була певна, до грудня у неї імунітет, адже минулого року заколот проти прем'єра провалився. Вона виграла вотом недовіри і залишилася на посаді. А за усталеними нормами консервативної партії, рік її мали б не чіпати. Але прем'єром настільки невдоволені, що готові змінити правила, лиш би її позбутися. На превеликий жаль, у мене в руках лист від моїх колег по округу. Він адресований прем'єрові. У ньому вони повідомляють, що втратили довіру до прем'єр-міністра через ситуацію із Брекзитом і хочуть, щоб вона пішла з посади до виборів у Європарламент 23 травня. Сама прем'єр ігнорує усі випади, обіцяє виселитися із офісу на Даунінг-стріт 10, щойно виведе країну з ЄС. Утім, чекати далі бунтівники не збираються. Тож Мей викликали на килим до парламентського комітету під назвою 1922. Він відповідає за вибори лідера партії. На зустрічі із соратниками прем'єр отримала ультиматум назвати дату відставки. Хоча і так зрозуміло, це останні дні прем'єрської кар'єри Мей, адже на початку червня депутати вчетверте голосуватимуть за її угоду з Брекзиту. І, схоже, вчетверте її провалять. Якщо парламент відхилить угоду з Брекзиту, то це означатиме, що ця угода мертва. І тоді доведеться вирішувати, що ж робити далі. Виходити з ЄС без угоди чи скасовувати Брекзит і залишатися у Європі. Смерть угоди з Брекзиту означатиме і політичну смерть прем'єра. Адже, по суті, перекреслить 3 роки її роботи. Бо головним завданням Мей на посаді очільника уряду було вивести країну з ЄС. А вже наступного тижня в кар'єру прем'єра заб'ють ще один цвях. Адже консервативній партії прогнозують дуже погані результати на виборах до Європарламенту. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». Північна Корея потерпає від посухи. Від січня в країні тримається найнижчий рівень опадів із 1982 року. Влада офіційно визнала проблему і закликала громадян, цитую, боротися за врожай. Спека та затяжне бездощів'я загрожують продовольчою кризою та голодом. Нещодавно в ООН заявили, що 10 мільйонів громадян, а це 40% населення країни, де переміг соціалізм, уже потребують негайної продовольчої допомоги. За даними організації, у 90-ті через голод у КНДР загинули сотні тисяч людей. На сонячній Корсиці випав сніг. Замело здебільшого високогірні райони. Там на дороги вивели снігоприбиральну техніку. Гірський перевал Аячо-Бастія тимчасово закрили для транспорту. Подекуди шар снігу сягав 30 сантиметрів. Зафіксували і найсильнішу за 30 років холоднечу. Стовпчики термометрів опустилися аж до 0 градусів. Прикарпаття знову в воді. Напередодні Івано-Франківськ та приміські села накрила сильна злива. Усього за кілька годин тут випала півмісячна норма дощу. У селі Ямниця, що за кілька кілометрів від обласного центру, підтопило сотні осель. Докладніше про ситуацію у матеріалі Жанни Дучак.
Сильний проливний дощ накрив Івано-Франківськ та приміські села напередодні ввечері. У річках стрімко почала підніматися вода. Від 9 до 10 це вже було, в будинку було всередині вода. Вода прибувала дуже швидко. У будинку Володимира її рівень сягнув метра. Нині майже все майно знищене. Ці всі мерзлі, це все, подивіться, це не гідно. На кого він, бачите? Диван намок, повністю ця стінка, там шафа. З цих меблів тут реально нічого не поставиться. Не сюди можна було пройти і на великих прохідних машинах в телефонному режимі, панічних настроїв не було. Де було можливо, люди самі виходили з своїх помешкань. Чотирьох чоловік треба було надати допомогу по евакуації. За 5 годин випала півмісячна норма дощу. Потужний потік води ринув через дамбу у 4 місцях. А все тому, що захисну споруду неякісно збудували, упевнені селяни. Камінь на камінь – це складені габіони. А всередині нічого немає. І тут просочується вода і затоплює. На ранок вода почала спадати. Ось такий вигляд має нині село. Більше сотні будинків і досі в воді. До Ямниці терміново прибули обласні чиновники. Просто на місці проводять засідання. Дане стихійне лихо треба розглядати в контексті двох проблем. Перше – це відшкодування збитків місцевим мешканцям. І друге – які фінансові кошти необхідно сьогодні першочергово спрямувати, щоб, не дай Бог, не повторилося стихійне лихо, яке ми мали сьогодні вночі. На першочергові роботи з берегоукріплень потрібно більше 6 мільйонів гривень, а поки їх шукають, синоптики знову прогнозують опади. Цього разу підтоплення загрожує Підліссю, Борщіву та Березівці, де теж може прорвати дамби. Жанна Дучак, знову Автонас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. У Запорізькій області активно готуються до старту курортного сезону. Вже другий тиждень рятувальники ретельно обстежують узбережжя Азовського моря. Що шукають, розкаже наш запорізький корпункт. Щойно світається, вантажівка з аквалангістами паркується прямо на пляжі курортної Кирилівки. Рятувальники перевіряють спорядження. Це льочний апарат. Через нього производиться. І занурюються в море. Та за кілька хвилин виходять на берег. В руках важкі та небезпечні знахідки. Найбільше з цього знаходиться це каміння і металеві прути, там, мішки, набрані піском. Те, що не в змозі підняти руками, витягують за допомогою лебідки та потужного Уралу. Роботи не початий край, кажуть рятувальники. Із 200 наявних пляжів дно стало безпечним лише на 75. А це близько 19 тисяч квадратних метрів дна акваторії. Як правило, весь цей небезпечний мотлох прибуває до берега після зимових штормів, кажуть місцеві. Об'єм роботи в цьому році особливо великий, тому що після зими настільки та стихія у нас навіть забрала повністю частину пляжу. Тиждень-два і на Азовське море поїдуть перші відпочивальники, тож рятувальники поспішають. Адже офіційно купатися дозволяють лише там, де дно обстежать водолази. Андрій Кравець, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал Інтер, Запорізька область. Українці сьогодні відзначають свято української культури, Всесвітній день вишиванки. Люди у колоритному національному одязі зустрічаються сьогодні чи не на кожному кроці. Як святкували день вишиванки по всій країні, дивимося далі. У Києві «Дунтям вишиванка» організували флешмоб пам'яті жертв політичних репресій. Люди у національному вбранні принесли до Верховної Ради фотографію українських політв'язнів. Усі вони зібралися навколо інсталяції, що символізує тюремну камеру, де ув'язана вишиванка. Ми вирішили згадати і про них, і про сучасних політичних в'язнів українських, які в Російській Федерації перебувають, які одягають вишиту сорочку на судові засідання. І це говорить про те, що можна ув'язнити тіло, але неможливо ув'язнити чи зламати український дух. І одягали ті, хто не боявся ні агресора, ні куль, ні війн. Тому, мабуть, це тому і одяг вільних. В Івано-Франківську у День вишиванки влаштували масштабний перформанс. Близько 1000 студентів на площі біля пам'ятника Іванові Франку організували танцювальний флешмоб. У місті такий захід проводять уже 5-й рік поспіль. Цьогорічний виявився наймасштабнішим. Окрім студентів, до нього долучилися і викладачі.
спускалося танок і перехожі. Це мистецький захід, в якому нам вдалося об'єднати українську пісню, поезію, танцювальний флешмоб. У центрі Дніпра до свята створили з дерева 240-кілограмову інсталяцію генетичного коду нації. Елементи вишиванка школярі виготовляли протягом тижня, вкладали брусок до бруска. Сьогодні від самого ранку розмальовували його. Кожен квадратик він буде особливий, тому що це якби як вишиванка. Завжди ми носимо вишиванку. Вишиванка якби це український обряд, символ України. А в Черкасах до свята влаштували велопробіг. Учасники стартували на площі перед технологічним університетом і приїхали центральним бульваром міста. Головна умова організаторів – наявність велосипеда та вишиванки. Хоча не для всіх. Вишитої сорочки Павло наразі немає, тож замінив її державним прапором. А ось Світлана вбралася у вишиванку, якій уже 100 років. Каже, це сімейна реліквія, яка дісталася від свекрухи. Щоправда, ретро у жінки не тільки одяг, а й велосипед. Він один такий в Черкасах. Це ретро-велосипед голландської фірми «Спарта». Ну, це репліка, це не автентика. Тобто він з 907 року, ця модель. Він в Києві проїздив всі ретро-круїзи, і сестра мені його подарувала. Сьогодні вбратися у вишиванка змогли навіть наймолодші жителі Львова вранці немовлятам. Львівських пологових будинків працівники громадських організацій подарували вишиті сорочечки. Всього у місті такі подарунки отримали 30 новонароджених. Я в захваті. У нашої вишиваночки немає. Це її перша. Олена Мадалюк, Жанна Дучак, Христина Гашенко, Станіслав Кохарчук і Катерина Сривкова. Новини телеканал Інтер. Ну, як видно з назви, Всесвітній день вишиванки не має географічних меж. В українське сьогодні вбиралися по всьому світу. В оточенні барвистих орнаментів сфотографувався канадський прем'єр Джастін Трюдо. Він розмістив знімок з українськими стажерами і привітав усіх із Днем вишиванки на своїй сторінці у Твіттер. Частина депутатів канадського парламенту теж прийшли на роботу у вишитих сорочках, як і співробітники українських дипломатичних місій за кордоном. Зокрема, у Великій Британії, Франції, Ізраїлі, Японії, Пакистані та Йорданії. Легендарний Східний експрес відновила французька залізнична компанія. Покинуті вагони потяга багато років стояли на запасній колії на кордоні Польщі та Білорусі. 2015-го їх повернули на батьківщину. За кілька років повністю відтворили пасажирські вагони, три вагони-ресторани в стилі арт-деко. Реставрація обійшлася у 14 мільйонів євро. Елітний Східний експрес запустили наприкінці 19 століття. До 1977 року він курсував між Парижем і Стамбулом. Вагон, у якому ми перебуваємо, реставрували останнім часом. Уся програма відновлення тривала 3 роки. Нарешті потяг цілком готовий. Усі 7 історичних вагонів. У ньому можна відчути, як люди подорожували в 20-х роках минулого століття. Хоча такі умови на той час були унікальними. Рівень вуглекислого газу в атмосфері Землі сягнув рекордної позначки. Про це ще у понеділок заявили американські вчені, які працюють в обсерваторії Мануа-Лоа на Гаваях. За словами одного з дослідників, такого обсягу вуглекисень досяг уперше за всю історію існування Homo sapiens. Утім, британські вчені готові зустріти антирекорд новою розробкою. Для очищення повітря та збагачення його киснем вони пропонують використовувати водорості. Твердять, що водні рослини можуть бути навіть ефективнішими за дерева. Усі деталі розробки далі в сюжеті. Мікроводорості – крихітні, але потужні фотосинтезувальні машини. Вони споживають енергію сонця, вловлюють вуглекислий та інші гази. Клітини мікроводоростей ростуть на поверхні ось цих кристалів біогелю з великою площею поглинання. Винахідники з Лондона вирішили використати цю їхню здатність, щоб очищувати повітря. Поселили клітини водоростей на завіси з поліетилену. Брудне міське повітря надходить знизу, потім воно піднімається вверх по системі і починає взаємодіяти з клітинами водоростей. Вони такі ненажерливі, що з'їдають усі шкідливі часточки і насамкінець виділяють кисень. Клітини водоростей фактично живуть і розвиваються за рахунок спожитих газів. Водорості не просто поглинають діоксид вуглецю і накопичують його, а ще використовують газ для росту і нагромадження біомаси, яку можна застосовувати у виробництві косметики, ліків чи навіть їжі.
Врожай біомаси, яку нарощують водорості, треба збирати кожні 2 тижні. Перевага таких очищувачів повітря – компактність. Їх можна розвішувати у багатоповерхівках чи на заводах. А винахідники кажуть, що зелені завіси нічим не гірші за справжній ліс. Ми підрахували, що 2 квадратні метри такого полотна рівноцінні великому дереву, а місця займають у 10-ро менше. Біозавісами вже укрили стіни автомобільної парковки в австрійському місті Лінц, а також вивісили їх в ірландській столиці Дубліні. Вартість квадратного метра полотна коливається від 300 до 2 тисяч євро, залежно від складності конструкції. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. І це всі повідомлення випуску. Рівно о 20-й на вас чекають подробиці. Не пропустіть, а я прощаюся до завтра. На все добре.